Добрий день. Добрий день! Для мене трохи сюрпризно. Дуже класне приміщення, мені страшенно подобається тут читати, взагалі бути і взагалі читати це супер тут. Тарас, скажи, що ми теж досить непогані тут в цьому приміщенні. Діти ніколи нічого доброго не готуйся про це. Так, не буде такого. Це тільки тепер насолоджуйся. Поки ви ще не говорите. Насправді я дуже радий чути і тата Івана Малковича, і Мар'яну Савку. І цей дует про пританцьовування на одній нозі. Це було круто. Це ще не все. Це ще не все. Наймаєш темряву кінотеатральної зали, щоб відчути світло сліпих. Сидиш сам, не підпускаючи до екрану інших зрячих, аби ті не зловтішалися. Сліпець виходить на проїжджу частину, орієнтуючись на звуки машин. Звук ніби дотик. Звук наближення настільки інший, ніж звук проминання, наскільки дотик наближення коханої прилегліший до тіла, аніж дотик віддалення. Дотик віддалення, коли дівчина повільно забирає з твого обличчя долоню, а потім по черзі кожен пальчик. Дотик віддалення, наче боязка до болю дитина акуратно відліплює пластир з затягнутої рани. Дотик віддалення, наче зі знятим на кіноплівку поступовим дотиком до жінки, забавляються режисери монтажу, відмотуючи плівку назад. Сліпець клацає з пальцями і зубами, щоб відчути зміну звуків, наблизившись до перешкоди. Ти калатаєш серцем, щоб напроситися на дотик. Сліпець легко проходить між машиною, що наближається, і машиною, що віддаляється. Як тобі протиснутися між двома дотиками? Дотиком наближення і дотиком віддалення. Машини тобі байдужі, а за кожним з дотиком хочеться йти, на кожен дотик хочеться відповідати. Саме тут тобі йдеться про ходіння навпомацки навіть більше, ніж найнезрячішому. Сліпець йде на звук, бо хоче вижити. Ти йдеш на дотик, бо хочеш погрітися від прихильних рук коханої, поки ще не прибіг самовільний, нескорений тобою сонячний промінь. Дякую.